За добу Збройні сили України знищили 32 артилерійські системи, 10 танків та ліквідували майже 6 сотень російських окупантів. Станом на 3 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 209 тисяч 470 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 3829. Бойових броньованих машин було знищено 7502 одиниці. Артилерійських систем – 3533, РСЗВ – 582, засоби ППО – 342, літаків – 313, гелікоптерів – 298, автомобільної техніки та автозастерн – 6289, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3165, крилаті ракети – 1132. Спеціальна техніка – 475. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!